Розвідники ГУР Міністерства оборони потопили великий десантний корабель «Цезар Кунік» у Чорноморського флоту Російської Федерації. Зробили це за допомогою морських дронів «Магура» неподалік Алупки. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи 13 ГУР Міністерства оборони. У підсумку «Цезар Кунік» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Єнс Столтенберг, до речі, вже назвав це великою перемогою для України. З вашої точки зору, що ця ситуація демонструє про Чорноморський флот Російської Федерації? Як вважаєте, які наслідки там можуть бути? Ну, чекаємо ще деталей, поки немає. Ну, в будь-якому разі, знищення якої-небудь, ну, тим більше тут великий десантний корабель бойової одиниці Чорноморської флотилії, я б краще говорив так, саме Чорноморської флотилії Російської Федерації, звичайно, це, по-перше, успіх, це те, що впливає безпосередньо на боєздатність цієї флотилії, це те, що обмежує дану флотилію в виконанні операційних можливостей, функціоналу і тих завдань, які були від початку повномасштабного вторгнення, покладені саме на це угруповання у Чорному морі. Звичайно, можна зараз привітати в тому числі і наших партнерів, і союзників по НАТО. І, зокрема, я так розумію, що пан Ердоган може цьому тішитися, тому що тепер тим більше турецький флот, турецькі військово-морські сили, вони стають домінуючими у Чорному морі, а значить збільшується роль, в тому числі, не просто Туреччини, а й НАТО, кораблів НАТО у цій акваторії, у цьому Чорному морі. Але, власне, ми говоримо, звичайно, про наш фронт російсько-української війни. Звичайно, це втрата для ворога, це мова йде не лише про знищення особового складу, а саме про бойову одиницю, яка, до речі, давно обрала свій шлях на підтоплення, тому що, нагадаю, саме в Бердянську була атака вже на Цезаря Кунікова, тоді він отримав пошкодження і, власне, вдалося вижити, але бачимо, що доля нас доганяє. Тобто, в принципі, головне я назвав. Ну, по-перше, треба привітати сили оборони, тому що, звичайно, це група 13 Головного управління розвідки Міністерства оборони, ну і, звичайно, це дія складових сил оборони України, та провели таку операцію. І, до речі, тут є емоційний момент, в тому числі дотримали певної скрепності. Це те, що полюбляють росіяни, тому що, ну, це вже не таємниця, всі про це говорили. Я нагадаю просто, що саме 14 лютого 43-го року загинув Цезар Кунніков, той офіцер, на честь якого і було, власне, названо цей БДК. Але те, що я сказав, це зменшення боєздатності Чорноморської флотилії Російської Федерації, це те, що, звичайно, показує процес демілітаризації Чорного моря, процес демілітаризації тимчасово окупованого Кримського півострова, він продовжується. І на порядку денному це питання стоїть одним з перших, і, власне, це впливає на подальший процес деокупації українського Криму. А, звичайно, що такі вдалі дії відбуваються, в тому числі, ну, фактично, у російському тилу, хоч це і наші територіальні води, хоч це наша тимчасово окупована територія, тим не менше, давайте згадаємо, що таке Крим. Це насичений військовий мілітарний хаб Російської Федерації, звідки йде техніка, особовий склад, озброєння по різних напрямках фронту, зокрема Херсонський напрямок і Запорізький. І тут, як кажуть, удар сину, і, власне, це, звичайно, велика втрата. Для нас успіх, для них велика втрата. Пане Сергію, ви дали дуже детальну відповідь, але якщо дозволити, я б хотіла уточнити, ну, тобто, щоб наші глядачі розуміли, наскільки такого роду операція є складною, тому що, правильно я розумію, що для цього ж потрібно було виразити якось там засоби РЕП ворожі, ну, тобто, спланувати, так? І чому саме ГУР? Тому що, так, напевно, була якась розвідка перед цим, так? Абсолютно вірно, ключові слова, які ви назвали, це імпонує, звичайно, що це операція і планування. Не буває випадковостей, тим більше зараз. Чорне море – це не океанські простори, де дійсно дуже важко спрацювати тим же дроном або навпаки випадковість якась може допомогти. Це планування. По-перше, це розвідка, звичайно. Розвідка – це те, що треба знати про противника, буквально все. Де він ночує, з ким він ночує і яким чином він виходить на бойове чергування або на бойову роботу. Це, власне, подивіться, планування цих операцій відбувається постійно, коли вдається затопити ті чи інші судна російського Чорноморського флоту. Тому дійсно тут планування, розвідка і проведення цієї операції. Тому що всі ж прекрасно розуміють, якщо удар буде невдалим, якщо не вдасться досягнути мети, так, звичайно, ушкодження може бути, але не затоплення, не знищення.
то це пів справи. А тут говоримо саме про успішність цієї операції. Це говорить про те, що наше головне управління розвідки, що сили оборони мислять професійно, мислять сучасно, мають творчий підхід, я цього не побоюсь використання саме цього слова, творчий підхід у проведенні військових воєнних операцій. Тому дійсно це планова робота, дуже підготовлена, і це те, що ми побачили в результаті. От цей результат, звичайно, знаєте, можна згадати Лобановського, що гра забувається, результат залишається. Але я думаю, що от класика жанру в тому, що ці операції будуть вивчати потім у різних країнах світу, як проводяться саме такі операції. Дивовижна робота насправді, знімаю капелюха. Раніше в наших військово-морських силах говорили про те, що ми вже вразили більше третини Чорноморського флоту, наближаємося навіть до половини кораблів. Сьогодні так маємо ще плюс один корабель. З вашої точки зору, чи як маємо ми спроможності в цілому знищити весь Чорноморський флот, чи можемо ми це зробити без західної зброї, лише нашої зброї? І що тоді нам це дасть? Можете, будь ласка, прокоментувати? Емоції те, залишаємо. Так, емоції залишаємо, треба видихнути зараз вже і працювати далі. Я впевнений, що і виконавці цієї операції, і ті, хто планував, вони вже займаються іншими плануваннями, іншими операціями, результати яких ми дізнаємося трошки пізніше. Ми виграли декілька боїв, це щоб не було завищених очікувань, декілька боїв у Чорному морі. І коли вся увага була світу, в тому числі, прикута до суходолу, і там дійсно відбуваються надзвичайні події. Я зараз не буду говорити там про Авдіївку, про Куп'янськ, Лиманськ, лівий берег Херсонщини, зрозуміло, це тема окремої розмови. То я думаю, що певна частина людей, в тому числі і українці, випустили з поля зору саме Чорне море. А от у Чорному морі тихесенько, без анонсів відповідних, відбувався якраз наступ Збройних сил України силами військово-морських сил, ГУРУ, СБУ, всіх інших складових сил оборони. І цей наступ, він призвів до результатів того, що вражаються військові кораблі, їх дійсно багато вже на рахунку наших сил оборони. І ракетоносії, подивіться, вони базуються де? Вони зараз в районі Новоросійська. Це не зменшує загрозу ракетних ударів. Вибачте, що я про ракетні загрози, а поясню чому. Але тим не менше, вони там, вони не в Севастополі. Чи можна знищити увесь флот російський? Звичайно, якщо я зараз скажу, що можна, це теж буде правда. Чи буде це зроблено під час цієї війни? Не знаю, важко на це питання відповісти, але всі ті зусилля, які сьогодні докладаються, вони цю перемогу нашу наближають. В будь-якому разі відновлення наших національних військово-морських сил буде відбуватися на зовсім іншій основі, на іншій базі. А Чорноморському флоту тут можна порадити здаватися, я без перебільшення, здаватися або затопити свої кораблі, як це вони в історії вже неодноразово робили. Тому не поспішаємо. Робота йде, робота планова, знищуватися кораблі будуть. І, до речі, чому я задав про ракетоносії? Можливо, попередую ще ваше відповідне питання. Я вже чую зараз серед суспільства певної частини, що навіщо топити російські кораблі, зараз буде так звана ответочка. Зараз будуть ракетні масовані удари, там наступи і так далі, тому подібне. Хочу зазначити, що усі ракетні атаки, вони плануються заздалегідь і не можуть швидко так бути організовані от відразу. Сьогодні потопили цей корабель і відразу організовано атаку. Цього не буває. Тому будь-яка ответочка – це російський наратив. Війна продовжується, загрози є, і нам треба на них адекватно реагувати. Тому дуже просто все. Більше кораблів будемо топити, знищувати, менше ракетних обстрілів буде саме з моря. Оце те, що мусимо сьогодні робити, що, власне, сили оборони демонструють. І головне, питання Криму. От такі дії наближають деокупацію українського півострова. А ми розуміємо прекрасно, що це буде означати для ворога, і особливо це, що буде означати для нас.